З дня загибелі 4-річної Віки Дегтяр минуло вже майже 2 роки. Проте батьки дівчинки і досі не можуть змиритися зі страшною втратою. Микола Олексійович і досі з жахом згадує, як у медичному закладі поставилися до його улюбленої донечки, яка була у вкрай важкому стані. Всю ночь она просидела одна в палате, ребенок рвал всю ночь. Она утром сказала медсестрам, ночью она не могла бросить, потому что что такое рвота, положить ребенка, уйти искать врачей или медсестер. Их никого просто не было в отделении. Те, що медики Красноармійської центральної районної лікарні не розпізнали тяжке токсичне отруєння у 4-річної дівчинки, одразу ж помітили лікарі, які прибули санавіацію з Донецька. Санавіація, коли приїхала, вони сказали, що тут налицо хімічне отравлення. Чому ви до сих пор не робили промивання, взагалі нічого не предпринимали? Бігали медсестри з тазиками, все, я так зрозумів, робили промивання. Потім врач санавіації вийшов, сказав, що до Донецька можемо не довести, час потеряно. Проте Віку все ж таки вирішили доправити до Донецька. Але не дивлячись на всі зусилля донецьких лікарів, того ж дня, 24 вересня 2011 року, о пів на 11 годину ночі дівчинка померла. До роковин Віки залишилося усього лише 1,5 місяці. І для батьків дуже важливо, що справа таки потрапила до суду. Виявлення ознаки кримінального правопорушення двом особам, двом лікарям Красноармійської центральної районної лікарні було оголошено про підозру. Стаття передбачає покарання у вигляді від 50 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати посади виправні роботи та громадські роботи. Перші слухання по справі вже відбулися. І по чутому залі суду ані батьки дівчинки, ані адвокат не задоволені. Пред'являють обвинення, тобто пред'явили по статті 139, частина перша, ну, хоча там 100% частина вторая, повлекши тяжкі наслідки. А частина перша, там, як би, образна, там, навіть мінімальна, це закінчується штрафом. А ось медики з думкою батьків не погоджуються. Вони вважають, що прокуратура зробила правильні висновки за результатами розслідування та вірно кваліфікувала за кримінальним кодексом вчинок лікарів. У даному випадку я не можу здесь сказати, що наші доктори були совершенно неправі. Ні. Діло в тому, що коли поступає на лікування ребенок, і ребенок, которому 4 роки, він може розказати тільки лише частично своє відчуття. Симптоми, які були представлені у даного ребенка, были расценены доктором как отравление, именно нарушение пищеварения. У нас по каждому заболеванию существуют обязательно протоколы именно обследования и лечения состояний, если есть такой диагноз. В данном случае доктора поступали согласно этих протоколов. Судові слухання у справі смерті 4-річної Віки Дегтяр тільки-но розпочалися. Але батьки вже зараз впевнені – винні будуть покарані, навіть якщо їм доведеться пройти усі гілки судочинства.